Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Ну що, пішліть з вами пройдемося, подивимося ціни на овочі і фрукти на нашому базарі. Ось, дивіться, динька 35 гривень. Ну, у цього мужчини я збирала помідорчики, огурчики, сливки, персик. 55 гривень за кілограм, динька 25. Помідорчики по 50 і по 35. Там бачите, як тут у нас протікає торговля, так що народ залітає на базарчик, фрукти і овочі покупає. Полетіли, зараз ми пройдемо трохи туди далі, там село продають, о, дивіться, персик, 48 гривень за кілограм. 85 гривень за кілограм. Виноград 150 гривень за кілограм йде. Ось непоганий йде. Мускат 120, кишмиш 120. За мене ж питали, почом виноград. Ну, така десь приблизительна ціна за цей виноград. Ну, смачний, я думаю. Я поки не беру. Жду, поки подешевіє, ціна трішки впаде. Я б така брала би десь по 80 гривень. То можна, в принципі, було і купити. Що ми підемо далі, подивимося, що там продають. Бачите? Навіть солодку бондюелі продають. Солодка бондюелі по 5 гривень і по 10 гривень. Сонце світе. Не бачу, що я там знімаю. Ну, щось знімаю. Ви ж не забудьте підписатися на мій канал. Поставити лайк і написати коментар. То ми з вами пройдемо ще кудись погуляємо. Зараз трошки побазарюємо. Ну, дівчата, бачите, як обчищають капусту, очередь стоїть. Я вам зробила, я постаралася. Бачите, торговля йде, йде і кипить повним ходом. Так що залітайте до нас на центральний ринок за овочами і фруктами. Де хуже, де лучше. Вон Ніночка. Ух. Румба, капусту. О, я вам зараз ще трохи пройдусь і покажу. Трішки в другому місці, де можна купити. Також недорого. Бо базар, можна ще ж помимо базару щось купити. От дивіться, перчик 20 гривень. Динька по 25. Ціни які. Дешево. Так що всіх запрошую на центральний ринок до нас міста Полтава скупитися дешево.